Сьогодні приготуємо величезний обід для великої родини, і це надзвичайно смачна правда. Два головних інгредієнти – кілограм картоплі та 200 грам фаршу. Тож готуємо. Знадобиться та картопля. Картопля просилась уже в землю, щоб її висадити, але я вирішила з неї приготувати обід. Залити картоплею, додати столову ложку солі. В мене кілограм картоплі чищений. І треба поставити її варити, все. Поки вариться картопля, підготую овочі. Одна морква, пів цибулини і два зубчика чеснока. Все нарізайте. Нарізайте так, як вам подобається. Я нарізаю ось так. Моркву спочатку, потім цибульку і чесник. Все по черзі. Цибулю завжди залишайте на потім. Від неї, як правило, плачеш. Я залишаю на потім. Все, нарізала всі овочі. Починаю їх смажити. Приблизно 3 столові ложки олії на гарячу сковородку. Треба обсмажити овочі. Я люблю гарно обсмажити овочі. Знаєте, не просто протушкувати овочі, а обсмажити, щоб вони були гарного такого кольору золотавого і були солодкі. Зараз додаю 200 грам фаршу. Цього достатньо. Ви, звичайно, можете і більше додати. У мене 200 грам. Його також треба обсмажити. Зараз додаю копчену папріку, я ж її обожнюю, перець. Додаю грам 200 в мене томатний соус. 200-250, так пів банки, півлітровий. Це мій соус, остання банка, так шкода. Все це трошечки ще протушкувати. Вирішила додати ще води 150 мл. Все, ось така краса. Закипає, буквально одну хвилинку прокипить, все. Це м'ясо готове. Сіль. Сіль додаю в кінці. Все, готово. Картопля також вже зварилась, вона м'яка. Треба із неї зробити толчонку, пюре. В різних регіонах України називаються по-різному. Це не треба там, як на пюре картопляне, ось така грубого, чудово. Вона охолола до кімнатної температури. Додаю одне яйце. Обов'язково до кімнатної температури має охолонути картопля. І тепер додаю борошно. Борошно 230-250. В мене ця картопля, вона така дуже крахмальна і суха. Тому я додаю, бачите, що в мене залишилось. В мисочці в мене було 250 грамів. Завжди дивіться по картоплі. Тепер. Увага! Тісто місити не потрібно. Його треба зібрати докупи. Не місити. Просто так гарненько трошечки підмісити, зібрати докупи і готово. Інакше ви спортите це тісто. Воно тоді буде грубим і резиновим. І борошном теж краще не додати борошна, ну тут теж межа, щоб при варці не розвалились вони. Ділю на зручні шматочки. Все, починаю. Вода в мене вже гріється. Ну, я включила, я буду варити в тій воді, в якій варилась картопля. Це тісто надовго не залишайте відразу. От всі ці шматочки великі, я зараз буду відразу їх робити. Якщо вам це багато, ну, по-перше, ви можете зробити на пів кілограма картоплі, а по-друге, ви можете заморозити ось такі маленькі пальчики, ви можете заморозити, як полуфабрикати, або відразу в гарячу воду і варимо. Як тільки закипіла вода, я в киплячу воду кидаю ці палюшки. Це ж палюшки. Люблю їх готувати, бо вони надзвичайно смачні та швидко готуються. Закриваю кришкою, щоб швидше закипіла. Як тільки закипіла, це важливо, хлопці і дівчата. Як тільки закипіла, максимум одну хвилину і відразу їх достаю. Там варитися по факту нема чому, там варена картопля. Все, додаю соус і готово, як завжди, смачного.